2000 високоточних тестів. Львівські медики знову отримали матеріальну допомогу. Цього раз благочинці передали Центру громадського здоров'я та Центру крові 2000 тестів на виявлення коронавірусу. Швейцарські ІХЛА-тести показують практично 100% результат. На відміну від ІФА-тестування, вони швидші та точніші. Дуже нам пригодяться в роботі, тобто ми маємо пріоритетні групи, кого ми тестуємо в першу чергу. Тестування в нас є безкоштовне, але я, як я вже сказала, що ми в своїй роботі керуємося наказом Міністерства охорони здоров'я, і ми маємо пріоритетні групи населення, кого ми тестуємо. Львівським лабораторіям допомога благодійників украй важлива, адже впродовж тижня використовують до 1000 таких тестів. Дуже важливо, внаслідок тестування, яке фактично збільшилося, але є недостатнім, розділити людей і дати людям можливість заробляти кошти, а тим людям, які уражені, щоб вони мали можливість виздоровіти і мати міцне здоров'я. Крім коронавірусу, методом ІХЛА можна тестувати й антитіла до інших захворювань. Це надзвичайно точні аналізи. От після них ми вже майже не сумніваємося і сміло передаємо на ПЛР. Це обладнання суперсучасне, і тести ІФА вони набагато програють проти оцих тестів ІХЛА. Львів і досі в антилідерах за рівнем приросту заражених коронавірусом. Хоча в області й послабили карантинні обмеження, стаціонари щодня госпіталізують нових пацієнтів і підтверджують нові летальні випадки. Ми, як депутати від Європейської солідарності, дуже чітко стоїмо на позиції збереження служб крові як державних підрозділів. Тому що це не просто підприємство, яке виготовляє плазму, це підприємство, яке забезпечує стратегічні запаси. Це вже четверта партія тестів, яку благодійники передали львівським лабораторіям. Точне та швидке тестування – це панацея від поширення хвороби. Чим більше заражених виявлятимуть, ізолюватимуть та лікуватимуть, тим менше ризиків буде для здорових людей. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.